Книжка це особливо така велика книжка, це ну, такий, як би сказати, якась велика кількість енергії. Тобто, чи письменник віддає читачам не тільки історію, а й разом з історією цю енергію, чи позитивну, чи негативну. Uh-huh. Я кажуть, що якщо книжка з хеппі-ендом, то це звичайно позитивна енергія. Вона якось підтримує людину, підтримує самовпевненість і оптимізм в ній. І я думаю, дуже багато людей читають книжки заради того, щоб психологічно бути більш такими позитивними, uh-huh. більш налаштованими на те, що все буде добре.